Лікуватися у гарних та затишних палатах, добре харчуватися та отримувати медпослуги на хорошому рівні. Аби лікарні Закарпаття були у гарному стані, установи постійно працюють над модернізацією. Робити вони це можуть за власний кошт та за підтримки підприємців та меценатів. На теренах краю представники бізнесу беруть участь у розвитку медичних установ. Законодавством це не заборонено. Це має бути двостороння угода між надавачем медичних послуг і підприємством, яке має намір допомогти закладу. Може просто як меценат надати допомогу і залишатися анонімним. Це виключно на розсуд керівника закладу. А для медичної установи це не для керівника підприємства мається на увазі. А для керівника підприємства це медичного, це не має значення. Чи йому просто передали як від анонімного доброчинника, чи йому передали офіційно від якогось підприємства. Керівництво обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака зуміло налагодити тісну співпрацю з підприємцями, зокрема у допомозі військових. Так, за кошти небайдужих громадян вдалося придбати необхідні медикаменти та препарати для бійців. Велику допомогу нам надали підприємці по забезпеченню різними фіксаторами на період на предмет пошкодження кінцівок. Це у 2002-2003 році орієнтовно біля мільйона гривень. Немаловажна роль підприємців була в забезпеченню на початку військових подій. Це допомога у харчуванні військових. Вони самостійно приносили різні речі, які десь підкріплювали ту ситуацію, яка була. Помаленьку з часом ми адаптувалися до ситуації із нашою функцією лікарні, період військових подій і лікування хворих. І багато питань перейшли чисто на нормальне забезпечення за рахунок лікарні. Проте з покращення матеріально-технічної бази лікарні підприємці активну участь не беруть. Ремонти та закупівлі обладнання лікарня здійснює за власний кошт або за підтримки обласної влади. Хоча потреба є, зазначає Юрій Яцина. Чи не найтіснішу співпрацю з підприємцями серед лікарень краю має КНП лікарня Святого Мартина Мукачівської міської ради. У 2021 році тут була створена опікунська рада, куди увійшло 15 підприємств Мукачівської територіальної громади. Це великі такі підприємства. До речі, були певні ФОПи, які почали донатити також цей фонд. І ці кошти були спрямовані на підтримку лікарні. Крім того, цей фонд додатково мав певні напрямки роботи. Зокрема, для прикладу, Флекс подарував для лікарні УЗД апарат. ТУП Україна подарували, допомогли нам отримати автомобіль з-за кордону з Німеччини. З початком війни видатки припинилися, каже Євген Мешко. Адже зараз кошти підприємці скеровують на підтримку обороноздатності країни. На жаль, в 22-му році почалася широкомасштабна війна, і це сповільнило темпи роботи цього фонду і опікунської ради. Абсолютно з'явилися інші пріоритети, і ми не претендували зараз і не претендуємо особливо на увагу бізнесу. Вважаємо, що все ж таки бізнес зараз мав би дбати більше про інші речі, про безпеку держави, про перемогу і те, що ми всі зараз маємо працювати над тим, щоб Україна перемогла. Я не кажу, що ми не звертаємося, ми періодично звертаємося, але більше за такими буденними речами. Наприклад, там ми часто просимо Фішер про допомогу із навантажувачем, і, наприклад, там приїжджить навантажувач і допомагає із тими буденними проблемами, які в нас є. Наразі лікарня покращує матеріально-технічну базу за власний кошт та підтримку Мукачівської міської ради. Більшість ремонтів забезпечувала міська рада. Саме вони фінансують, і досить потужна підтримка з місцевого бюджету. Іншу частину покриваємо ми за рахунок бюджету лікарні, відповідно, таким чином забезпечуємо ремонт наших приміщень. Та найкраще про лікарню говорять пацієнти. Мукачівці зазначають, після капітальної реконструкції установа відповідає європейським стандартам. Діляться й думками про якість послуг та харчування. Дуже задоволена і всією лікарнею, і лікарями, бо лікарі дуже чуйні. Дуже відчутливі, дуже гарно відносяться до пацієнтів, до хворих. Харчування супер. Ми були в інших лікарнях у Закарпатській області, як вам сказати, набагато краще і відносини, і харчування.
Стосовно КНП «Хустська районна лікарня» імені Остапа Віцинського. Установа обслуговує чи не весь Хустський район, що на сьогодні є найбільшим в області. Поспілкуватися з керівництвом на камеру нам не вдалося, але в розмові поза нею вони зізналися, що заклад фінансової підтримки від підприємців не отримає. Аналогічна ситуація і в Берегівській лікарні імені Бертолона Ліннера. Тут установу отримують за власні надходження та отримують підтримку у рамках міжнародного співробітництва, зокрема угорців. Матеріальну базу намагаємося покращити і за рахунок власних коштів, які ми отримуємо від нашої господарської діяльності як комунальне комерційне підприємство. І є міжнародні партнери, які нам так само допомагали. От у 2021 році ми отримали багато обладнання, новітнього обладнання для забезпечення нашої діяльності від угорських партнерів. Поспілкувалися і з пацієнтами. Хороша лікарня. Я часто, я після операції, мені все подобається. Смачно, що вам готували? Та я на дієті, то що дієту давала, то все. А смачне було? Нормально. Нова лікарня дуже гарна. Нова лікарня дуже гарна. А інфекційна, то можу вам сказати, що то ще старомодна. Угу. Там і кроваті такі. І... Потребує реконструкції? То чересчур. Чересчур потребує. А лікарі як лікують? Нормальні, приємні, дуже добрі. До слова, у Берегівському районі працюють дві потужні медичні установи. КНП «Виноградівська районна лікарня» переважає за кількістю обслуговування населення. Тут надають кваліфіковану допомогу понад 120 тисячам осіб. Велике навантаження тягне за собою і постійну потребу у модернізації. Тому у лікарні шукають партнерів для здійснення поточних ремонтів. Помагають нам також і міська рада. У нас виділяються кошти на програми. Для ремонтів основна маса коштів – це були наші кошти лікарні. Також нам допомагають, була допомога із коштів обласної ради, за деякою обласним нашим депутатом. Велику долю нам теж за допомогою нашого депутата Верховної Ради були виділені кошти. Стосовно підтримки підприємців, то тут ситуація дещо складна. Бізнес не бере активної участі у покращенні медустанови. Як розповідає директор, до початку війни небайдужі меценати долучилися до ремонту деяких палат та відділень. З ФОПами був укладений договір, згідно з яким підрядники виконували роботи. Не можу сказати, що вони допомагають підприємці, тому що якщо ми звертаємося, або бувають навіть такі випадки, коли вони самі до нас підходять і питають, що треба допомогти для лікарні, навіть у цей важкий час, деякий такий мінімум, який допомагають і волонтери. Це особливо, я можу сказати, вони нам багато допомагають і з їжею для військовослужбовців, які проходять у нас лікування, а також так допомагають і в других відділеннях, скажімо так, із розхідними матеріалами. Роблять самі, там допомагають або ремонтують якісь кабінети, або десь, якщо проходить ремонт палати, вони нам дають акти пророблених робіт, ми з ними заключаємо договір таким чином. Зараз лікарня, як ніколи, потребує фінансової підтримки, адже інфекційне відділення, будівля якого датується ще 19 століттям, знаходиться у аварійному стані. Проєкт капітального будівництва вартує 60 мільйонів гривень, а коштів у лікарні та громаді немає на такі видатки. Діляться враженнями про установи і пацієнти. Кажуть, після ремонтів, що вдалося провести протягом останніх 5 років, стан лікарні задовільний. Проте, зазначають, є над чим працювати. Молодці, я кажу. Ну, тепер мені подобається, бо тепер дійсно стало більш ремонтів робити і намного ліпше стало, чим майдавно раніше було. Дійсно стараються, молодці, я можу похвалити. Ну, знаєте, маленьке обслуговування, звісно, треба було б покращити, бо все-таки це маленько ми храмаємо, але все одно кажу, молодці, стараються. Щодо Тячівська районна лікарня, яка на сьогодні обслуговує близько 80 тисяч населення, то за останні роки установі вдалося в рази покращити матеріально-технічну базу за підтримки місцевої влади, міжнародних донорів та підприємців. Зокрема, ФОПи профінансували ремонт палат та відділень загалом. Основні джерела надходження коштів – це є заключені договори
із національною службою. Ми таких зараз маємо більше 20 договорів, де ми основні леву частинку отримуємо за надані послуги. Другі благодійні меценатські допомоги також використовуємося, не відмовляємося і тих, якщо є підприємців. Співпрацюємо із містами-побратимами, комунікували з підприємцями, проводили нам ремонт палат з покращеними умовами, де проводили всі ремонтні роботи. Частково вони давали на обладнання, щоб закупити. Закупляли із того, що можна сказати. Зараз у співпраці з міською радою проводять капітальний ремонт хірургічного відділення та фасаду будівлі. Є ще багато планів, які маємо зробити, щоб покращити матеріальну технічну базу лікарні. Зараз за кошти є Європейського інвестиційного банку і співфінансування, міська рада, що співфінансує цей проєкт. Є у нас зараз грант, ми проведений європейський грант з румунами Нігрешти, яке з нового року має початися реконструкція травматологічного відділення і операційних з всім благоустроєм і медичним обладнанням, яке необхідно для операційної і для травматології. Та, як зазначає Федір Яринич, з початком війни підприємці стали допомагати лікарні рідше. Директор каже, ситуація в країні повпливала на фінансове становище кожного. Тому така ситуація прогнозована. Зараз немає, щоб вони кошти суму вкладували у лікарню, тому що вони зараз для перемоги, для фронту. У нас, скажімо, район невеликий, дуже багатих людей немає, щоб там сказати. Можемо говорити про десятки тисяч, які можуть надавати допомогу, але за сотні і мільйони тут мови не з фізичних осіб не може бути. Пацієнти ж помічають позитивну динаміку розвитку лікарень та кажуть, що послугами задоволені. Гарно готують. Усе, що хочеш, і борщик, і каша, і рибка була до того, все було. Постоянно дівчата. І лікарі теж дуже хороші. Ні одного заперечення, ніяких негативних я не бачив в свою сторону. Терпеливо ставляться, бо є люди вредні на реабілітації, там у нас є зал, тренажери. Дуже лояльно ставляться, з терпінням. Умови в палатах хороші? Хороші. В мене в палаті навіть кондиціонер працює. Тісну взаємодію з бізнесом налагодила і Свалявська міська лікарня. За 2 роки війни установа була майже капітально відремонтована завдяки активній участі ФОПів, які надавали фінансову допомогу. У нас в Сваляві фактично кожен підприємець, кожна небайдужа людина, до якої звертався заклад, завжди готова була прийти на допомогу. Були різні варіанти співпраці, різні прохання, але хочу сказати, що за ці 2,5 роки, що я виконую обов'язки директора, жодна людина не відмовила. Співпраця могла бути різна, що могли хлопці дати підприємцю свою бригаду, які зробили ремонт в тій чи іншій ділянці. Могли просто закупити будівельні матеріали, а ми вже їх встановили господарським способом. Директор закладу Олександр Фізер каже, питання зв'язків з підприємцями – один із основних напрямків у розвитку лікарні. Адже в умовах військового стану коштів на все бракує, а планів чимало. Такий результат, який ми зараз маємо, можна було досягти тільки загальною консолідованою працею, яка так дозволила нам зробити те, що ми зараз маємо. Наприклад, ми думаємо, що реконструкцію треба зробити того чи іншого приміщення, чи там треба нам знайти ту чи інші речі. Ми розуміємо, що наша частина може бути така, не вистачає нам там чи таких певних коштів, чи таких певних ресурсів, і тоді йдеш там до інших підприємців, просиш, чи готові вони допомогти лікарні. Пацієнти кажуть, нарікати не можуть. Лікарня працює задовільно. Харчування на дуже невисокому рівні. І, по-друге, бачите, які ремонти, уют, ошатно по всіх палатах, у всіх кімнатах. І дуже увага медичного персоналу до хворих. І лікарі лікуються. Я думаю, що на такому рівні. Я на групі вже давно, 12 років. Дуже хороші умови, дуже хороше ставлення. Я вже роки тут лікуюся. Юрій Юрійович Дюлай мене лікує
дуже задоволений. Дай Бог здоров'я всім медсестрам. Розвиток медичних установ сьогодні потребує чималої уваги. Лікарні рідного Закарпаття за результатами наших візитів задовільні. Але директори установ всі як один зазначають, що медустанови постійно потребують модернізації. Отже, якщо підприємці мають бажання та можливість допомагати лікарням, то алгоритм дій наступний. Можуть звернутися у Закарпатську ОВА та дізнатися про потреби, визначитися, якому саме закладу допомагатимуть. Обирають оптимальний для себе спосіб – матеріальний, закупівля та передача в лікарні всього необхідного чи фінансування. Перераховують кошти безпосередньо на рахунок певної медустанови. Для подальшої комунікації людям надаються контакти медзакладу для налагодження комунікації.